Вітаю, друзі. Наступне заняття, шосте за ліком. Я, як завжди, знаходжу, що вам сказати на початку. По-перше, я хочу сказати, що деякі новини, повідомлення, які я виставляю, але або будь-хто в групі, це не завжди законодавчо підтверджено. Я маю на увазі, що стосується зміни порядку отримання водійських посвідчень, це поки що законодавче не закріплено. Це поки що такий собі експеримент Вінницької області, але все до цього йде. Но практика склалася така, що всі ці новації, вони застосовуються з самого початку. Тобто, якщо ви починали по правилам, які діють зараз, якщо ви починали, то, скоріш за все, ви будете навчатися по тим правилам, які є. Ну, різниця невелика. Технічне оснащення засобами фіксації автівок для іспитів і час, який надається на перездачу практичного водіння. Зараз 3 спроби. А хочуть необмежено, як на теорію. Ще раз кажу, ви не плутайтесь, ви просто готуйтеся. Я сподіваюся, що разом з професіоналами, зі професіонала, чи із професіонала, то це все буде для вас не мати значення, чи там одна спроба, чи 10. Ось, я сподіваюся, що буде достатньо 2. З попередньої групи сьогодні дівчинка написала така, каже: Юрій Васильович, я вам вдячний. Я не з першої спроби здала, але здала, а все одно ви гарний викладач, я вам дуже дякую, вам всього найкращого. В житті я кажу, будь ласка, не забувайте про мой YouTube-канал. Це стосується і вас. Ну, взагалі-то і все, що я хотів сказати. У мене таке почуття, що я ще щось хотів. У вас питання є, друзі, колеги? Автомобілісти і автомобілістки. Немає? Немає. Тоді ми переходимо до наступного розділу, 6-го. О, я книжки не відкрив. До 6-го розділу, який стосується велосипедистів, які є, як же світло не вхнув. Поки що світло, ну потім, це мені комар, так, я бачу, що заноса вкусів, чи якась гарна прикмета, так, коли, ну ладно, так, 6-й розділ, дякую, Артем, дякую, друзі, запис, я зараз перевірю, так, запис іде, питань нема, ідемо далі, ми наближаємось до цікавого. Ну, зараз подивимося, як пройде 6-7 розділи, а потім я з вами пораджусь. Чи ми до епохального розділу переступимо, чи ми все ж таки перенесемо цю значну подію на наступне заняття. І ще одне, стосовно п'ятниці. Стосовно п'ятниці, друзі, я не зобов'язаний проводити 5 занять на добу, стосовно вимог, тому що у нас 5 тижнів, а не 4, а занять 20. Тому я залишаю за собою право, друзі, я вас повідомлю, але я точно не можу зараз сказати, чи буде воно в п'ятницю, чи ні. Я сподіваюся, це не дуже вас засмутить. В общем, взагалі, слідкуйте за рекламою, за спойлерами наступних занять. Так. Ось вона презентація. Я хочу сказати, вам краще, коли на весь екран. Скажіть мені голосно, як вам краще? Так. Краще на весь, ага. Добре, зараз зробимо. Я вже казав, я не буду повторювати,
Я не буду повторювати, но велосипедисти це такі учасники руху, такі собі. Ще раз повторюю, тому що їх багато. В Західній Україні там один тип, у нас такі в Харкові урбаністичні велосипедісти, але ж я ось достатньо багато зараз їжджу по місту по різних справах. Я вам хочу сказати, що ну, десь умовно 50 на 50% виконують правила. І такі чоловіки похилого віку, такі, які, знаєте, такі молодящиеся, такі чоловіки вже не молоді, але вони хочуть спортивними здаватися зі сторони, з боку. Ось. І вони, ну, порушують правила. Я звернув увагу і ще раз повторюю, в чому небезпека полягає. В тому, що в них немає дзеркал заднього огляду. Тому пряма порада, проста, коротка порада від автопрофесора. Якщо є можливість у вас, завжди дотримуйтесь інтервалу, об'їжджайте їх, щоб була якась відстань на випадок їх якогось несподіваного, дурного, не побоюся цього слова, маневру. Ну, звичайно, що велосипеди різні бувають, тандем, так, на прокат. Жартую. Так, до речі, я вже казав, електротранспорт розвивається такими сімимильними кроками, і в принципі, ну, вже, мабуть, потрібно, вже пора. Вже час настав визнавати всі ці гіроскутери, електросамокати. Визнавати їх учасниками руху. Поки що ні. Так. 6.1. Це є в тестах. Рух по дорогах. По дорогах, в вулицях також. Вулиця це ж дорога, ви пам'ятаєте. Рух по дорогах дозволяється лише з 14 років. Запам'ятайте для тестів для життя. Далі. Це трошки забігаю наперед. Так, дозволяється тільки в один ряд, тобто один за одним велосипедисти потрібно їхати, тобто поруч не повинні рухатись. Це порушення. І вони повинні рухатись якомога правіше. В мене був випадок, їхав я вже, мабуть, під час війни, чи перед, не пам'ятаю. Коротше, їхав я біля парку Горького, так посередині смуги, і ззаді. Я обертаюсь, а там патрульний, ви ж мене бачите в малому віконці, там патрульна автівка, цей Пріус, сидять два поліціянта, і мені так показує один, направо, тримайся правого боку. Ну ось от так. Так, а ось тротуарами, пішохідними доріжками можуть рухатись, мають дозволено рухатись тільки дітям. До 7 років віком і, звичайно, під наглядом дорослих. Ось. Я вже спалився, я хотів згадати, що потрібно зараз мене спитати. Друзі, що потрібно зараз мене спитати? Друзі, Потрібно спитати, що робити з 8 до 14 років. так, дякую, Михайло, дякую. Дякую, Міша, звичайно. Правники кажуть, що це прогалина або колізія в нормативному акті, тобто нічого не написано в правилах дорожнього руху, що робити з 7 до 14 років. Тому методом виключення. Методом виключення зараз скажу. Це двори, дитячі майданчики, стадіони, доріжки, велосипедні парки, природа. Природа. Тобто можна там, де не заборонено, такий собі демократичний юридичний принцип. У нас є правник, колега, він не дасть мені зіврати. Ой, не зіврати, як соврати по-українськи, господі.
Забув. Збрехати. Дякую. Так, я знав це слово. Не дасть мені колега юрист збрехати. Що не заборонено, то дозволено. Далі. 6.2. Це є в тестах. Я би так сказав, обладнання. Тобто, велосипед повинен мати звуковий сигнал, або електричний, або механічний, світлоповертачі спереду білого кольору, позаду червоного, по боках, бачите, по боках, помаранчевого. Чомусь пишуть оранжевого. Мені хочеться сказати помаранчевого. Далі, в темну пору доби вони повинні бути встановлені та користуватися, велосипедист, ліхтарями, фарами. До речі, багато це роблять. Ось. Ну, це є в тестах. 6.3. Якщо вони рухаються групою, теж повинні рухатись один за одним. І в групах повинно бути до 10 людей. Ось, ну, один за одним, зрозуміло. Ось. І відстань між цими групами, якщо їх більше, ніж 10, повинна складати 80-100 метрів. Це теж може бути в тестах. А зараз питання. Навіщо цей проміжок? Хто мені скаже? Яка версія? Можливо, для того, щоб безпечно автотранспортний засіб об'єднати прилаштуватись в оцей проміжок, а потім знову. Дякую, Сергій. Звичайно, так, тому що вони все ж таки, хоча вони маленькі, вони якесь місце займають на смузі. І щоб вмістилося, не перетинаючи умовно осьову лінію автівка під час обгону, щоб вона мала змогу так між ними розташуватися. Так. Це для чого вам все? Ви, якщо ви розумієте, ну я так вважаю, така моя думка, така моя метода. Коли ви розумієте, то ви що? Знаєте. А якщо знаєте, розумієте, то не забудете. Ну, це я називаю принципом перетинання. Ось. Це я називаю принципом перетинання траєкторії, але ж я не сказав пункт 6.4. Вантажі можна перевозити, але такі, які не заважають іншим учасникам руху і не заважають керувати самому велосипедисту. І 6.5, так, це 6.5. Якщо велосипедна дорожка перетинає поза перехрестям, то велосипедісти дають дорогу тим, хто рухається по ней. Ну, я вам це вже розповідав. Ми з'ясували, чому так. Це перетин траєкторії. Так, ще. Чому ця стрічка червона? Гарна відповідь. Відповідь така жіноча. Колір – це дуже важливо. Відповідаю. Вона червона для привертання уваги. Тобто всі вчені, люди, є така думка, що червоний колір привертає увагу. А червона ганчірка дратує бика. І якщо застосовується, а якщо серйозно казати, то якщо застосовується червоний колір в дорожній розмітці, то це, ну, це застосовується саме для привертання уваги. Або це аварійно небезпечна ділянка. Я знаю випадок, коли біля дворця студентів на вулиці Пушкінській, там ввечері приблизно в 20-й годині насмерть збили людину, яку я знав,
Вона поверталась після роботи, не буду казати кого. І якщо не помиляюсь, ну те, що там жовту окантовку таку намалювали на знаках, які позначають пішохідний перехід, це само собою. Якщо не помиляюсь, там такі от така зебра червона-біла. А взагалі-то так встановлено. Тобто перетинання, ми це просто ще не проходили, ми це обов'язково пройдемо. Це 34-й розділ правил дорожнього руху, який ми незабаром, до речі, будемо проходити. Так встановлено, що перетинання велосипедної смуги або велосипедної доріжки із дорогою чи вулицею повинно виглядати ось таким чином. Тобто червона така смуга і білі квадратики, бачите? Ось вони. Ось такі. Тому що якщо це будуть смуги, то це буде пішохідний перехід. От це в чому відмінність від пішохідного перехіду. І ще одно, у нас тут є в тексті, є зараз з'явився нещодавно, дуже нещодавно з'явився так званий велосипедний перехід. Переїзд, як він називається? Переїзд. Велосипедний переїзд. Його раніше не було. В Європі він був. Давно я бачив. До речі, підготовлений ролик про дорожній рух такого цікавого, дуже відомого європейського міста. Там є. Ці смуги велосипедні. У нас теж. Обіцяють, я про це казав. Я чому про це знову вам розповідаю? Це майбутнє, з якому ви стикнетесь. Тому що буде збільшуватися частка велосипедів, тому що це цивілізовано, екологічно, по-європейськи. Тому от таке буде. Це просто так закріплено правилами дорожнього руху. Щось вона такий вигляд має. Так, що ще? 6-5, ну, извините, поясніть, будь ласка, вірно я розумію. Якщо є от такий знак велосипедного переїзду, то велосипедист може їхати. Якщо нема червоного, просто пішохідний перехід, він повинен остановитися, встати і йти як пішохід. Я дякую за запитання. Ось що. Ми просто не дійшли. Ми дійдемо чи сьогодні, чи наступного заняття до 8-го розділу, в якому принцип пріоритету сформульований мною, і він є в правилах, але я його трохи по-іншому кажу, щоб було зрозуміло. І там зрозуміло, хто за ким їде, в чому полягає ця пріоритетність, а черга в чому, хто за ким. Я хочу сказати, що тут і дорожні знаки, це 33-й розділ, ми просто їх не пройшли. Це 1.34, це попереджувальний знак, що може з'явитися велосипедист. А 4.12 – це знак велосипедна доріжка. Все. Ніякої пріоритетності вони не надають. І що стосується даного конкретного випадку і таких подібних випадків, якщо пункт 6.5, якщо велосипедна доріжка чи смуга перетинає дорогу чи вулицю, то поступається велосипедист. Все. Крапка, як казав президент один. Або може бути по-іншому, якщо засоби регулювання руху, світлофор чи знаки пріоритету, їх зараз тут немає на малюнку. Тоді так, тоді буде, но це, як правило, буває на перехрестях. Все дуже просто. Просто цей принцип перетинання траєкторії закріплена конкретним пунктом на випадок, коли зустрінуться велосипедісти і автівка. Все. Я зараз зрозуміло сказав, мабуть. Дякую. Так, добре. Ідемо далі. А, та що я ніяк не знайду. Так, звичайно, де рух регулюється, велосипедисти керуються в своїх діях сигналами регулювальника або світлофора. Врешті-решт дійшли ми до передостаннього пункту 6.6. Що забороняється? Ха-ха.
Забороняється керувати велосипедом без гальм, звукових сигналів, а в темну пору доби недостатні відомості, без ліхтарів і так далі. Ну, зрозуміло. Рухатися по автомагістралях і дорогах для автомобілів взагалі не можна. А також не можна рухатись по проїзній частині, якщо поруч є дорожка або смуга велосипедна. Чесно кажучи, я цього не знав. І порушував, їхав по дорозі вздовж лісопарку в бік п'ятихаток, а там є доріжка, а я їздив собі. Мені навіть ніхто не дудів. Так, про 7 років в дитячих велосипедах це ми зрозуміли. Так, я це порушую. Нікому не кажіть, не можна рухатись по тротуару. Але у нас є бруківка на Сумській від площі Свободи до площі Конституції. І я паралельно, там дуже такий широкий тротуар, і я вздовж цього саду Шевченка їжу на велосипеді, але я не разу не чіпав пішоходів. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, це не можна робити, це порушення. Звичайно, не можна триматися за інший транспортний засіб, ну це таке. Їздити, не тримаючись за руль, де знімати ноги з педалі підніжок. Не можна перевозити пасажирів, крім дітей до 7 років. Я зараз покажу малюнки. Слайди зараз покажу. Можна перевозити дітей до 7 років на спеціальних кріслах з підніжками. Не можна буксирувати велосипед. І не можна буксирувати причепи невелосипедні. Ось бачите, що буває в темряві. Я про це вже розповідав. Це дуже важливо. Якщо ви користуєтесь, я раджу. Якщо ви користуєтесь велосипедом, не нехтуйте світловими приладами. Я одного разу заїхав в Олексіївку, затримався там, було приємне спілкування. І не були причеплені фари, і я їжу ввечері так темно, вони мене проїжджають. Я думаю, як вони матерять зараз мені, всі ці водії? Ось так може бути в тестах, може бути малюнок, і там буде написано, хто порушує, хто не порушує, чи порушує велосипедист вимоги правил. Ось це Іспанія, до речі. Я помічаю, у них автівки таксі, бачите, чорного кольору, і жовті у них такі кришки багажнику. Це таксі іспанські. Так, це не можна. Триматися за інше. Я, до речі, бачив таке. Дівчинка молода, багато людей до війни, дуже багато людей в парку Горького, вибачте, центральному, він так мав назву. І ось вона їде без рук, без ніг. Ох, молодість. О, бачите, який. Ну, це середина 20-го століття. Ну, так не можна робити. Це каскадер, розумієте? Ось так не можна, як на лівому малюнку, так парубки дівчаток заліцяються таким чином, підвозять на велосипедах. А можна ось так. До речі, у нас багато цивілізованих в Харкові велосипедістів, які користуються шоломами, я теж користуюсь і вас до цього закликаю. І ще одне, запам'ятайте для тестів і для життя. Якщо два колеса у транспортного засобу, неважливо, це мотоцикл, мопед чи велосипед, то він учасником буксирування не може бути. Ні першим, ні другим. Ні тим, хто буксирує, ні тим, кого буксирує. На будь-якому віді щеплення, чи жорстким, чи гнучким, не може цього бути. Це заборонено. І таке є в тестах такі собі пастки. Питання пастки. Я сподіваюся, ви запам'ятали. Ось так виглядає спеціалізований велосипедний причіп. Він має змогу, дозволяє повторювати траєкторію велосипеда. Тут такий собі шарнір, закріплена сцепна, це пристрій сцепний, на цю центральну трубу, бачите, і він такий, тут підніжка є,
ну, можна його паркувати. Це такий спеціальний туристичний велосипедний причеп. Що стосується вантажів, ми пройшли, що вони не повинні заважати. Чому намальовані тут 40 сантиметрів і 1 метр? Це буде в інших розділах, але можете вже запам'ятати. Не повинен виступати за передній, задній габарит на метр вантаж, а за бокові габарити на 40 сантиметрів. Якщо він виступає, то потрібно його позначати флажками. Це стосується механічних транспортних засобів. Тут бачите, не перекреслене чому. Та віщо він безпечно перевозить лантуха. Я знаю, що таке лантух, я знаю, що таке ровер. У мене прізвище Начук закінчується. Я народився в Полісі. Мабуть, ви не знаєте, що такі лантух і ровер. Так ось, бачите, цей чолов'яга, він... Я просто не користувався мовою довгий час. Так склалося життя. Це безпечно для нього, для інших, тому він не перекреслений. А ці всі, бачите, чому цей не перекреслений? Ну, мабуть, він не виступає за габаріти, не заважає. Мабуть, так. І пункт 6.7. Виконують вимоги всіх правил велосипедисти, що стосується водіїв і пішоходів, і не суперечать цьому шостому розділу. О, і реклама. Я вам серйозно, без жартів, я раджу. Це дуже таке задоволення. Вони, знаєте, є такі задоволення, які не пов'язані ні з порушенням закону, ні з якимись... зловживаннями здоров'ям, извращення забив, як по-українськи, знав, забив. Тобто такі задоволення, які навіть корисні. Це спорт, сауна, інтелектуальна книга, ось велосипед, ровер і так далі. Коли в Кевне забрали інтерв'ю, він був ще рухомий, в нього не було обмежених можливостей. До того, як його підстрелили, його журналіст спитав, яке у вас найбільше задоволення в житті, що вам найбільш подобається. І Геннадій Адольфович відповів, мені дуже всього подобається, більше всього кататися на велосипеді. А потім бачите, як доля склалася, що у нього два Бентлі... Дуже дорогий, найдорожчий німецький велосипед фірми Хоуст. В мене Хоуст, але ж не такий дорогий. А він не може ним користуватися. Ну так, в мене все, філософію потягнуло, закінчую з філософію. І кажу вам, що ми закінчили шостий розділ. Чекаю на відповіді ваші, якщо вони є. Якщо можна питання. Так. Скажіть, будь ласка, а електросамокат, до якої категорії його можна віднести і які правила руху відповідно він має дотримуватись? Нього ж там... Я вже казав про це, розповідав. Плани є, внести їх, зробити їх учасниками руху повноцінними, повноправними. Але поки що ні, якщо я не помиляюсь. Але ж... Тобто вони пішоходи, а швидкість можуть розвивати дуже. Це несправедливо, це неправильно. Але поки що так. В Російській Федерації вони є учасниками руху. В інших країнах, не пам'ятаю точно, принаймні на Западі також у них. Але оштрафувати можуть як пішоходів, так і цих самокатчиків можуть оштрафувати і притягнути до юридичної відповідальності, особливо, якщо будуть постраждали, поранені. Внаслідок їх таких незгарбних, невдалих, нерозумних дій. Так я можу відповісти. Дякую. Ну, така ось так. Такий, як там, дура лекс ет лекс. Колега не дасть питати. Дура лекс – це латинь.
Закон суров, ну, но це закон суворий, но це закон. Казали древні латиняні. Дура лекс. Нічого не змінилося. Та щось я сьогодні філософно так знаю. Так, ідемо далі. Якщо ще питання є. Маленьке запитання. На маршрутку, де велосипедисти їдуть з інтервалом 80-100, є зверху мотоцикліст 16 років, а ззаді пасажир з 12 років, або якщо зріст більше 1,45 м. Якщо йому 11 років і він вище 1,45 м, це... Я зрозумів питання. Що там з цим віком? Олена, скажіть мені, якщо це не секрет, ви хто за фахом? Ну, наразі этот, інженер-конструктор. Ви могли би бути цим сищиком? Ви дуже уважна людина. Я хочу що сказати. Я навмисно цього не казав, ми будемо в іншому місті про це розмовляти. Но зараз, якщо питання з'явилося, я чітко, щоб ви запам'ятали, це є в тестах. Дивіться. Це стосується дитячих утримуючих систем. Це стосується дитячих утримуючих систем і в автівках, в салоні. Раніше було, було таке обмеження 12 років. Тобто потрібно було застосовувати дитячу утримуючу систему, потрібно було, або якщо дитинка молодша, ніж 12 років, або зріст в неї менше 145 см. Або-або. Зараз 12 років виключили. Немає цього в правилах дорожнього руху. Тому для тестів запам'ятайте. Критерій залишився один. 145 см. У мене син дуже високий. Він вже в 10 років мав зріст більше, ніж 145 см. Зараз він, йому нема... Скоро буде виповнятися 13 років, а він 176 см. Перегони батька. Ось, розумієте? Тому ось так. Так що запам'ятайте, для життя, для тестів вікового такого обмеження немає. Тільки зріст 145 см. А на велосипеді, так, ну на велосипеді там, якщо ми вже пройшли, давайте я не буду повертатися, там 7 років. Так, 10 років, якщо правильно. Зараз подивлюсь, щоб вас не вводити. Так, до 7, все. Ну, це я вже вам розповідав. Ще, ні, це добре, що ви питання задаєте. До того ж, я казав, я тут кажу, сиджу один, сам з собою, і мені не здається, що в мене шизофренія, що я сам з собою розмовляю про правила дорожнього руху. Тому я не депитаю. Ви мене чуєте? Я не один, покажіть ваші руки. Жартую. Ще питання є? Немає. Я налив собі узвару і забув взяти, тому я зараз ходжу за узваром, і ми продовжимо це буквально 10 секунд, і ми продовжимо зараз такий собі розділ, ну, у кого із вас, хто із вас мої рекомендації виконує, бачить, це 7-й розділ, вимоги до осіб, які керують гужовим транспортом і погоничів тварин. Водій кобили, як то кажуть. Це розділ, який стосується водіїв кобил. Ну, таке собі. Ну, це наслідок минулого, в тому числі радянського, ну, вони залишились. Особливо в Західній Україні. Я ніколи не забуду, коли перший раз за Карпаття поїхав, як автотуріст, в мене така гарна автівка була, Suzuki Swift, такий собі міні-японський. Дуже гарна автівка, вона така дуже вдала модель була. Саме цього року, 2005-го виробництва, у мене 2008-го була. Так ось, була весна, такий асфальт зійшов зі шляхів разом зі снігом і льодом. Це майські були, травневі свята були. І я їду собі цими горами красивими карпатськими. І посередині смуги, ні розмітки, нічого немає. Це початок 2000-х був. Ось, і їдуть собі такі, як їх назвати, гуцули. Ніяких світлоповітрачів немає.
ніякого там правого біку вони не притримуються, нічого там немає. Але вони, це була неділя, воскресіння, неділя, і вони їхали в білих-белих таких накрахмалених вишиванках, і морда коника була прикрашена квітами, розами. Ну, то вони на свадьбу їхали, розумієте? Ну таке. Так, що далі буде, бачите, я сьогодні якийсь красномовний, так? Ну, буває в мене таке, надходить щось на мене, так, за хвилиночку. Ну, я вважаю, що я вас, розважаю за ваші кошти. Ну, щоб не було дуже сумно, скучно. Ось. Буквально 10 секунд, і ми з вами будемо це вивчати. 10 секунд. Так, я повернувся. Так, перевіряємо, зв'язок є? Скажіть, будь ласка, в голос. Так чи ні? Так, ну якщо так, добре. Сьомий розділ. По аналогії з велосипедами 7.1 пункт. Також керувати кобилою, гужовим транспортом. До гужового транспорту відносяться сані, телеги, карети і так, і все таке подібне. Можна керувати в віці з 14 років. Це в тестах є. Було, принаймні. Віз та сани повинен бути обладнаний світлоповітрачами. Пана за аналогією спереду білого, ззаду червоного. В темну пору доби ліхтарі спереду білого, ззаду червоного. І встановлюються вони з лівого боку. А ви вже знаєте чому. Якщо хтось не пам'ятає, можете голосно сказати, я знову нагадаю, чому. Саме з лівого боку повинні бути освітлювальні прилади. Ось так. Ой. 7.3 я вам розповів. 7.4. У разі виїзду на дорогу з прилеглої території або з другорядної дороги в містах з обмеженою оглядовістю водій кобили повинен тримати тварину за вуздечку чи повід. Ну, цього я не пам'ятаю. Такого, ну, в правилах написано. 7.5. Люди, пасажири не можуть перебувати за боковими чи задніми габаритами транспортного засобу, щоб нога не потрапила до колеса. Або щось інше не було таке. Сім 7.6. Переганяти стадо дозволяється лише в світлу пору доби. Ха-ха. При цьому залишається така кількість погоничів, щоб можна було направляти тварин якомога ближче до правого краю дороги і не створювати небезпеку та перешкод іншим учасникам руху. Ну, що я вам можу сказати?
Ну, звичайно, так буває не завжди. І в селі зранку та ввечері, коли ці всі свійські тварини рухаються або до пастбища, або з нього додому, в хлів, це кудись там ще, в сарай, не знаю. Звичайно, вони рухаються як попало. Тому будьте уважними, і, ну, наприклад, корови – це такі спокійні тварини. Це бики бувають різні, а корови... Але ж, якщо ви раптом застосовуєте звуковий сигнал, налякаєте тварину, вона може махнути головою, а там роги є в неї, і цим рогом може вам наскрізь пробити автівку, тому будьте обережними і давайте їм змогу якось рухатись. Так що увага на сільській місцевості в цей бік теж повинна бути. Так. Далі. Далі. О. Сім-сім. Особам, що керують гужовим транспортом і погоничам, забороняється рухатися по автомобільних дорогах державного значення, по можливості рухатися дорогами місцевого значення, використовувати вози, які не обладнані світлоповітрячами, без темної пору доби та в умовах недостатньої видимості, по аналогії з велосипедами і автівками також, до речі. Залишати на смузі відведення дороги тварин без нагляду та випасати їх, ха-ха. Вести тварин по дорогах з удосконаленим покриттям, якщо поруч є інші дороги, ґрунтові, наприклад. Переганяти тварин через залізничні колії і дороги з удосконаленим покриттям поза спеціально відведених місць. О, це така картина. Буває. Картина маслом. Ось. Стосовно кількості погоничів, раніше були в тестах питання. Якщо вам трапиться, будь ласка, заскріншотьте і виставте. Тому що я не впевнений, що зараз вони є. Тому що МВС обіцяло прибрати питання, які не мають значення. І додати питань, які актуальними є для автомобілістів. Ну, раніше було. І щось таке мене зустрічалось, коли я підтверджував статус викладача автошкіл. Там щось таке стадо розтягнулося на 100 метрів, скільки погоничів. Правильна відповідь чомусь 5. Ну, не знаю. Зараз такого не потрібно. Ну, не, скоріш за все, не буде такого випадку з вами. Такого тесту. Але, якщо що, я вас попередив, що теоретично може бути таке. Ну і 7-8. Особи, які керують гужовим транспортом і погоничі, зобов'язані виконувати вимоги інших пунктів цих правил, що стосуються водіїв пішоходів, і не суперечить вимогам цього розділу. Розділ 8 закінчено. Сьомий. Да, сьомий, дякую. Яка ви... Ух! Молодець. Питання. Ну, я... Мене це не дивує. Слухаю. В розділі 7.3 написано: при поганій видимості треба там держати лошадь за поводья і проводити. А почему так ничего не написано по поводу светоотражающих? Чему написано? Ну, не бачу я. Тут поворотники, да, а то, что сам человек, он же не, ну, должен или фонариком подсвечивать, или что-то, как типа пешеход, такую одежду, чтобы было светоотражение. Потому что даже если он лошадь держит за поводья, его все равно плохо видно.
Ви можете звернутись до Міністерства внутрішніх справ або відповідного комітету Верховної Ради. А взагалі-то уряд вносить зміни, ну, або через прийняття законів, або через нормативний акт уряду, постанови уряду, Кабінету міністрів, вносяться зміни до правил дорожнього руху. Ви можете запропонувати. Але що стосується пішоходів, то вони повинні мати, це четвертий розділ, якщо я не помиляюсь, ми вже його пройшли, пішоходи повинні мати світловідражаючі, відображаючі елементи в одязі. Ну, якось так, ну, не додумали. Ви знаєте, ніщо не є досконалим. Ні людина, ні правила дорожнього руху, ні взагалі наше життя. Немає в тестах такого запитання ловушки. Пастки такої? Ні, не сумніваюсь. Навряд чи. Ні. Думаю, що ні. Ну, підступність цих в минулому гаїшників, ви їх підступність трохи перебільшуєте. Ну, не настільки вже вони підступні. Хоча... Мені згадалося анекдот. Ви знаєте, я есе пишу, але я не буду вас напружувати своїми есе, тому що це не стосується правил дорожнього руху. Але я вам розкажу анекдот, який стосується правил дорожнього руху. Такий старий, поспішає людина до аеропорту чи до вокзалу, неважливо, ну, поспішає. Таксомотор зупиняє і каже... Дуже потрібно мені швидко дістатися аеропорту чи вокзалу. А там сидить такий собі дуже такий південний такий товариш, такої національності, такий гарячий, такий мачо. Він каже: "Не волнуйся, мастер їде". І вони їдуть. Это один раз на красный пролетели, второй раз на красный. Пассажир пристегнулся, испугался, говорит: "Что мы делаем?" Говорит: не переживай, мастер едет". И они вот это вот. Вот. И тут хопа зеленый. Он раз остановился. А пассажир спрашивает: "А что ж мы остановились, зеленый?" Тот говорит: "Ага, а если там справа мастер едет?" Понятно, да? Поэтому вот такие дела. Все взаимоповязано, разумеете? Так, зараз я раджусь з вами. Дуже важливий наступний розділ. Я б його... Ну, можемо. Як ви не втомилися? Сьогодні у нас який день? Вівторок. Нормально. Можемо розпочати, але в мене ще до вас є пропозиція. Я вам зараз покажу, так я їх називаю піктограми. Називаю піктограми або сигнальні лампи. Це такі собі різнокольорові індикатори, які загоряються періодично перед водієм на панелі приладів. І ось ці світлові індикатори, вони є в тестах точно. Так що давайте ось ми що зробимо з вами, а потім подивимось, скільки в нас часу залишилось. Чи ми будемо ми розпочинати дуже важливий. Приходьте на наступне заняття, у нас буде цей принцип пріоритету, будуть засоби регулювання, світлофори, регулювальники, дорожні знаки, розмітка, дуже такі, тобто я буду в восьмому розділі, я в нього втисну ще 33-34, тому ми не вкладемось в одне заняття, буде у нас такий довга розмова стосовно всіх цих засобів регулювання організації руху. Так, піктограми, як їх звуть. Якщо забажаєте, напишіть мені, я в групу виставлю цей малюнок, щоб ви мали змогу вивчити, або можете знайти окремо самі в цьому, можете знайти самі в Гуглі. Я зараз збільшу,
і перейду на Слобожанську, щоб мене було зрозуміло без яких викривлень. Дивіться. Ну, по-перше, ці прилади, ці індикатори бувають кольорів червоного, жовтого, зеленого, синього або білолунного. І коли ви запускаєте двигун, вони разом всі загоряються, і потім через секунд 10-15, ну там 5, вони тухнуть. Тобто, якщо автівка ісправна, нічого не повинно горіти, якщо ви чогось не вимкнули. Я маю на увазі нічого жовтого кольору, червоного кольору. І навіть помаранчевий, оранжевий колір теж це для привертання уваги. Потрібно звернути увагу, це якесь, мабуть, проблема. Так, ви бачите чи ні? Скажіть мені в голос. Бачимо. Так. І курсор бачите, скажіть? Так. Так, еще раз говорю, для жизни, когда заводите, не пугайтесь, они все загораются, а потом они все тухнут. Значит, что есть в тестах? Во-первых, блок ламп, посвященный световым приборам. Смотрите, вот такая лампочка зеленого, это как бы лампочка, видите, лампочка горит. Это габариты. Это габариты. Лампочка, я ее что-то не вижу. Лампочка, ось такая, видите, оранжевая, и у нее, видите, такая линия как-то кривая через свет фар, и фары смотрят вниз. Кто-нибудь догадался, что это за фара? Ну, вы уже почитали, да, противотуманная. Это туман, и если она смотрит влево, это значит передняя противотуманная фара. Если она смотрит вправо, светит, то это задняя противотуманная фара. Отдельной кнопкой включается, потому что она слепит сильно. Она яркая очень. Это регулировка фар, ну, пучка светового вверх-вниз. Вот, нашел. Зеленая фара светит влево. Это ближний свет фар, зеленый индикатор. А синий индикатор и прямо светит, видите, это дальний свет фар. Посмотрите мой ролик про световые приборы, я там все рассказываю. Так вот, дальний свет синий, а ближний зеленый. Это чтобы водители не путали. Есть ролик смешной в интернете, приезжает блондинка. Извините, я не против блондинок. Даже был женат на одна из жен блондинка. Но тут другая история. Так вот, девушка приезжает на эту самую, на СТО, говорит, у меня какая-то неисправность. У меня горит синяя медуза. Это не синяя медуза, это фара дальнего света, синего цвета индикатор. Я для того рассказал эту шутку, чтобы дело не в блондинке, а дело в том, чтобы вы запомнили. Дальний свет фар. Вот. Дальше что есть? Что есть? Это плюс-минус, это аккумулятор. Красным цветом загорается аккумулятор, это значит, либо он разряжен, либо какая-то неисправность. Ну, что-то проблемы с напряжением в сети, скорее всего, с аккумулятором. Дальше, вот такой восклицательный знак, это покрышка, разрезанная вдоль, видите, как будто вот колесо вдоль разрезано. И восклицательный знак, желтого цвета. Это датчик давления в шинах. Не на всех машинах есть, на некоторых есть. На некоторых есть. И если в одном из колес снижается давление ниже установленного как бы порога, то надо обратить внимание на давление в шинах. Так, еще какие есть? Вот есть в тестах индикаторы. Открытая дверь. Видите, открытая дверь. А даже на некоторых машинах даже показывает слева-справа, какая дверь открыта. Открытый капот, открытый багажник. Еще есть вот люк там, если электропривод, в моей машине есть электропривод багажника и люка панорамной крыши, там что-то тоже может сигнализировать. Неисправность подушки безопасности. Видите, держит большой мяч,
пассажир. Нет, это небольшой мяч, это неисправность подушки безопасности. И вот еще перечеркнутый человечек тоже есть. Это не пристегнутый ремень. Не пристегнутый ремень. П. Паркинг. Включен стояночный тормоз. И задние колеса у вас не крутятся. Не забудьте снять со стояночного тормоза машину. Касается всех, и девочек, и мальчиков. Вот, это барабанные тормоза условно нарисованы. Они такие полукруглые, такие колодки, прижимаются к колесу. И, кстати, на железной дороге они тоже похожие. Вот, это П, постояночный тормоз. А вот это восклицательный знак с тормозами, красного, естественно, цвета. Это неисправность тормозов. Ой-ой-ой. Это значит, упало давление в тормозной системе, либо уровень тормозной жидкости резко снизился, там датчик стоит. Это значит, где-то повреждены трубопроводы, и тормозов у вас практически нет. То есть тормозная разгерметизация, тормозная жидкость вытекла из трубочек и капец. Надо аккуратненько пытаться остановиться. А если в тормозах, это тут буквы ABC, ABS, неисправность системы ABS. Вот, неисправность системы АБС. Градусник, засунутый в красную водичку, это перегрев двигателя. Включается эта лампочка, когда температура охлаждающей жидкости в рубашке блока цилиндров двигателя повышается более 90, ну где-то в районе 100 градусов. Она не закипает, она на основе спирта там, но тем не менее, перегрев двигателя. То есть, ну, двигатель перегревается, соответственно, перегревается охлаждающая жидкость, и об этом свидетельствует индикатор. Там банальный термометр стоит. Надо останавливаться, смотреть, почему. Не дай бог, нету охлаждающей жидкости, либо потому что если он перегреется еще сильнее, он заклинит, может разрушиться и так далее. Эко-режим зелененького цвета, более плавная работа двигателя, компьютер немножко придушивает двигатель, чтобы он сильно не крутился, меньше было выбросов. Вода попала в топливо, это для дизеля, опасно. Сейчас. Что еще? Во, красная заправочная колонка АЗС. Это значит низкий уровень топлива. На самом деле, когда загорается красный вот эта колонка красная, когда она загорается. Это значит, что низкий уровень топлива в баке, либо дизельного, либо бензина. Но на самом деле есть так называемый резерв. То есть после того, как эта лампочка загорелась, еще остается несколько литров. В разных машинах по-разному от 3 до 8 литров бензина еще есть, чтобы доехать до заправки. Ну, чаще 5-7 литров бензина, такое. Экономно можно проехать километров 80-60, если плавненько ехать. Но лучше не баловаться, я потом расскажу почему. И еще один прикол. Видите заправочный пистолет? Если он нарисован на этом индикаторе справа, значит у вас заливная горловина на кузове справа. Если он нарисован слева, то она слева. Либо стрелочки такие показывают. Бывает, люди забывают. Я даже один раз на новой машине не той стороной подъехал. То есть заправочная горловина бензобака на разных машинах с разных сторон, с правой и с левой. Я надеюсь, вам интересно то, что я рассказываю. Но вы же хотите стать, вы уже стали автомобилистом. Масленка, как у дровосека из «Волшебника страны Оз», красного цвета, это уровень масла, тоже проблема. Давление, падает либо давление, либо уровень масла. Это очень опасно, потому что без масла двигатель заклинит, может быть разрушение, повреждение, капец-капец. Вот это лобовое стекло стилизовано, это обогрев лобового стекла. Стеклоочиститель и капелька, это автоматические стеклоочистители. Вот автоматические стеклоочистители. То есть, когда там стоит оптический датчик, когда капельки воды падают на лобовое стекло, оптический датчик дает команду, и дворники стеклоочистители включаются автоматически. А вот такой квадратик обозначает, видите, он не круглый, а такой квадратный, обозначает обогрев заднего стекла. Вот если фонтанчик нарисован с лобовым стеклом, это низкий уровень жидкости в бачке омывателя лобового стекла. А не лобового вообще, но он не во всех машинах есть, имейте в виду.
указатели поворотов стрелочки, либо белолунного, либо зеленого, как же я забыл. Если куда стрелочка горит, с той стороны повороты горят. Если горят обе, одновременно мигают, значит, аварийная световая сигнализация. Если они быстро мигают, вот так вот чик-чик-чик-чик-чик, это значит, один из шести ваших указателей поворотов перегорела лампочка. Да, так вот прикольно оно извещает. Регулировка уровня кузова, то такое. Снежинка обозначает низкую температуру забортную, возможность гололедицы. Бортовой компьютер вас предупреждает. Распознавание ключей, которые вот эти кнопочных, ну, такое. Система контроля движения в полосе. Гаечный ключ с машинкой. Это значит, пришло время делать техническое обслуживание. Но это не во всех машинах, естественно, есть. И в некоторых машинах, в моей есть, но нужно выставлять, когда следующее ТО. Тогда она напомнит. В некоторых машинах типа BMW, там компьютер сам высчитывает. Он высчитывает не пробег, он высчитывает моточасы. То есть машина молотит в пробке, запускается двигатель, глушится. Частые запуски двигателя его изнашивают. Особенно в жаркую погоду, либо в холодную погоду. Так вот, там бортовой компьютер на BMW, он как-то высчитывает, когда пора делать ТО. Ну, такое. Система помощи при спуске с горы. Сама подтормаживает машину. Неисправность усилителя руля. Видите, руль, восклицательный знак. Вот. Нога. Это есть система автохолд. Не нужно держать ногу на тормозе на перекрестке. У меня есть в машине очень удобная система. То есть вы остановили машину, если включена эта система на перекрестке, и убрали ногу с тормоза, машина стоит, пока вы не нажмете газ. Прикольная система. Только все эти системы могут отказать в любой момент. Шучу. И еще, что бывает в тестах, вот 62 check engine. Check engine – это двигатель нарисован, тут так стилизовано. Какая-то ошибка в системе управления двигателя. То есть компьютер дал команду, что там что-то не то. Либо поступает смесь топливная не такая. Либо какой-то сбой управляющей электроники двигателем. Ну, что-то такое. Он желтенький, машина будет ехать. Либо он пережирает топливо, работает в неэффективном режиме. Ну, в общем, что-то не то. На некоторых машинах он может загореться просто от нашего топлива некачественного. Например, мерседесы новые этим грешат. Мерседес испортился, я вам честно скажу. Мерседесы стали постоянно ломаться. И от нашего топлива просто на мерседесах загорается чек-энджин. Мне жаловался один небедный человек, владелец мерседеса. Говорит, я каждый месяц туда езжу на СТО. Все время что-то загорается. Ну, такое. Вот, и вот эта вот машинка такая, это сигнализатор, если она мигает, она желтая или белая, желтоватая она такая должна быть, беловатая. Если она мигает, блымает, это значит работает система ESP, электронная стабилизирующая программа, которая не дает машине отправиться в занос, а вам потерять контроль над ней. Срабатывает на мокрой и скользкой дороге, подтормаживая одно из колес, приглушая двигатель, помогая машине придерживаться траектории. Вот, если она мигает, значит работает система, значит под вашими колесами вашей машины очень скользкая дорога, надо быть очень аккуратным. Если она постоянно горит, значит она отключена либо неисправна. На нормальных кроссоверах-внедорожниках продвинутых есть система отключения ESP. Почему? Потому что когда машина буксует, эта система, когда машина буксует, ей нужно выехать из грязи, и колеса пробуксовывают, естественно, в грязи, в снегу, вот в таких тяжелых условиях, в песке, песок, грязь, снег. Вот, машина подбуксовывает, и эта система автоматически глушит, подтормаживает по отдельности колеса и не дает им буксовать. Таким образом, не дает машине вылезти. Я один раз, честно признаюсь, один раз забыл ее отключить, попал в сугроб возле «Газпрома». Пока я там по делам ходил в «Газпром» к хорошим, к серьезным людям, вот, на кучу снега снегоуборочная машина насыпала возле машины, у меня передняя часть под колесами, ну так оно, под... ну, машину не засыпал, но возле машины. А машина была переднеприводная, переднеприводной кроссовер. И в таком большом сугробе оказалась машина.
И я вышел, забыл отключить, начал газовать, она мне не едет, не выезжает. Потом я вспомнил, блин, было такое у меня, пару раз я забывал отключить ESP. Кнопка так и называется, ESP off. Что из этого следует, коллеги? Из этого следует, что надо почитать инструкцию про машинку, когда у вас машинка появится. И что обозначают, какие кнопочки, какие системы установлены на вашей машине, и в каких ситуациях их надо включать, либо отключать. Вот. Да, вот это типа Wi-Fi с ключом, это распознавание электронного ключа с чипом, он его не распознает. Сейчас я вообще вам мозг взорву. Я вам скажу, что вот эти бесключевой доступ, когда подходишь к машине, машина сама открывается, кнопочку нажимаешь, не нужно вставлять ключ в замок зажигания. Все это, конечно, классно и комфортно, очень удобно. Вот. Но это облегчает злоумышленникам доступ в автомобиль и его угон. Потому что этот радиокод, он достаточно примитивный. И есть прибор, который называется код Граббер, который записывает этот цифровой радиосигнал короткий. И когда владелец либо водитель уходит от машины в супермаркет, он подходит и открывает машину. Поэтому, если у вас нет дополнительных систем охраны, либо у вас, ну, некоторые производители по-разному относятся, производители. Немцы как-то более относятся щепетильно, японцы как-то проще, вот, к антиугонным, к этим всем противоугонным штучкам. Короче, если у вас нет дополнительных систем охраны и бесключевой доступ, то считайте, что ваша машина открыта. Специалист ее легко откроет. Вот, да. И этот же ключ служит для распознавания, как бы, ну, ключ распознается и блокировка двигателя выключается. Тоже такое себе удовольствие. Поэтому, например, Toyota и Lexus очень часто угоняют. Ну, в смысле, это недостаток японских машин, в частности Toyota, у них низкая степень защиты от угона, а у гибридов еще ниже, ха-ха. Но это я отвлекся, да. Это отдельная история, могу проконсультировать желающих отдельно. Так, ну вот, собственно, по индикаторам в общих чертах. В общих чертах. Порешайте, есть в тестах, я не помню в какой теме. Ну, по темам будете идти, найдете вот эти индикаторы, сигнальные лампы. Но, в принципе, те, которые встречаются в тестах, я вам сказал. А, вот еще, смотрите, спидометр со стрелочкой зеленого цвета. Это круиз-контроль. Что это значит? Это значит, что вы включаете кнопочку круиз-контроля, и машина начинает постоянно ехать со той скоростью, которую вы зафиксировали. Даже на спусках-подъемах она сама добавляет или сбавляет газ, либо подтормаживает, вот, поддерживает заданную скорость. И можно постоянно не держать ногой педаль газа, в дальней дороге очень удобно. Соответственно, если она желтого цвета, то, видимо, что? То, видимо, неисправность системы круиз-контроля. Есть еще ограничитель скорости. Выставляешь скорость 50, и в городе не едешь быстрее 50. Очень удобно в Евросоюзе, потому что там, если 51, я рассказывал, то штрафуют. Фух, ну, кажется, в общих чертах все. Это, кстати, вот спираль. Это электронагревательный элемент, значит, в дизеле нет свечей. То есть устройств, которые зажигают топливную смесь, она зажигается от давления. В дизелях, в камере сгорания, в дизельных двигателях высокая степень сжатия. Если в обычных двигателях бензиновых от 9 до 15, причем 15 это в самых новейших двигателях Nissan и Mazda. Skyactiv есть такое название у Mazda. Вот. А вообще-то у них там 11 такой атмосфер в камере сгорания, в цилиндре. То у дизелей 20 более, 21-22. И солярка, точнее дизельное топливо с воздухом от сжатия загорается. Но зимой может не загореться. Поэтому там есть свечечка такая, которая нагревает воздух в камере сгорания зимой. И вот когда эта свечечка загорается, нагревая, то об этом сигнализирует водителю. Когда она погасла, значит все, она нагрела воздух в цилиндрах, и можно запускать дизель. Не дай боже, кстати, летнее дизельное топливо, не дай боже, залить зимой. Там высокое содержание парафинов, свечка.
И вот станет все как парафиновая свечка. То есть при низкой температуре топливо застынет в трубопроводах топливных. Капец. Можно только в теплом боксе, потом, в общем, в СТО целое дело. Надо отогревать машину. То есть солярка превращается в парафин. Загустевает и перестает поступать двигатель. Это если летняя, зимой. Ну, такое. Я не противник дизелей, но просто нужно понимать, есть некоторые особенности. И еще одно, у нас некачественное топливо даже сейчас. Вроде бы сейчас оно только как бы из Европы, но почему-то все равно оно хуже. Когда поедете на своей машине в Европу, если еще не ездили, вы заметите странное чудо, диво дивное вы заметите, что ваша машинка на европейском бензине веселее ездит, как-то веселее, добавила пару лет, в смысле уменьшила, помолодела, стала спортивней и почему-то меньше тратит. Ну, такая фигня, извините за выражение. Вибачте. Так, які питання стосовно індикаторів? Ну, я багато розповів, чесно. Немає. Так, ну що, друзі, а зараз питаю. Я вичерпав план на сьогодні, це нормально. Чи є у вас питання? Якщо хочете, можемо зараз, час є, пройти той самий принцип пріоритетності. Якщо хочете. Скажіть мені, є бажання? Так, зв'язок є, друзі, запис, дивлюсь. Запис іде. А зв'язок є? Так. Є, дякую. Так що? Давайте. Восьмий розділ, ми його будемо вивчати, цей восьмий розділ, наступного разу. Він дуже важливий, я вже казав чому, що в ньому ключ до всього дорожнього руху, в восьмому розділі. Будемо ми його так поступово проходити. І я сформулював, спираючись на перші пункти цього розділу, перший, найважливіший принцип автопрофесора, який має назву принцип пріоритетності. Зараз зрозумієте, про що йдеться. Давайте так, я спочатку розповім, а потім ви зараз не перебиваєте мене, а потім спитаєте, чи зрозуміло, чи ні. Будь ласка, якщо комусь, хоча б одному з вас не зрозуміло, не вагайтеся, питайте, я буду ще розповідати. Виглядає він таким чином. Зараз. Бачите презентацію, так? Так. Виглядає таким чином. Регулювання дорожнього руху здійснюється декількома засобами. Так ось, як це все виглядає. Я такими простими словами. Якщо на перехресті або в будь-якому іншому місці, будь-якому, є регулювальник, ми не дивимося ні на що. Ми керуємось в своєму русі, в тому числі в очередності проїзду перехрестя, наприклад, тільки по сигналах регулювальника. Якщо його немає і є світлофор, то ми ні на чого не дивимося, тільки на світлофор. Якщо є регулювальник і світлофор, то ми керуємось сигналами, жестами регулювальника. Тобто пріоритетність по ступеню спливання. Пріоритетність по ступеню спливання. Якщо немає регулювальника світлофорів, тоді
Ми тимчасово дорожніми знаками керуємось з жовтому тлі, я про це розповідав. Якщо нема пунктів 1, 2, 3, то керуємось дорожніми знаками. Якщо нічого нема, але є розмітка, неправильно написана розмітка, вибачте, ой, розмітка дорожня, то керуємось нею. Взагалі-то розмітка повинна доповнювати і доповнювати приписи дорожніх знаків і допомагати в їх сприйнятті і уточнювати їх дію в деяких випадках. Але ж буває так, що нічого нема, а є розмітка. Тоді ми керуємось розмітку. І якщо нічого з вище переліченого пунктів з першого по п'ятий нема, нічого нема, тоді водії, як на перехресті, так і при маневруванні взаємному, керуються правилами перешкоди праворуч. Іншими словами кажучи, правило правої руки. Але ж це не все. Що сюди потрібно додати? Поруч з регулювальником, от десь тут між ними світлофорами, потрібно ще дописати спеціальні світлові прилади. Тобто спеціальна автівка, спеціальний транспортний засіб з вимкнутою синьою або червоною світловою сигналізацією та або сиреною не виконує приписи з 2 по 6. Що стосується регулювальника, вони записані в різних розділах. Ну, в принципі, регулювальник повинен, якщо побачить спеціальну автівку, всіх зупинити і надати пріоритетну можливість проїзду спеціальної автівки. Ось якось так. І ще одне. Потрібно дописати трамвай. Чому? Тому що при рівних умовах перевага, пріоритет є у трамвая. Тобто, пояснюю. Якщо у трамваю червоний світлофор, а у нас зелене, то тоді трамвай нам поступається. Неважливо, він чи справу, неважно з якого він боку, з лівого, правого і так далі. Але ж, якщо зелене світло і нам, звичайним пересічним автомобілістам, і там трамваю, то тоді ми поступаємось йому, неважно він зліво, справа, є там правила перешкоди чи немає. Тоді ми поступаємось, даємо дорогу трамваю. Ось що потрібно додати, я тут цього не писав, щоб не ускладнювати сприйняття цього принципу. Навіть можу вам малюнки показати. Ось вони, регулювальник так він виглядає. До речі, може жезла не бути в нього. Може не тримати в руці. Ось, бачите? І в чому полягає пастка? Потрібно уважно дивитися, що намальовано. Тобто, якщо у вас тестове питання стосується перехрестя, відповідно черги, з якою проїдуть учасники руху, перетнуть це перехрестя, то потрібно перше з'ясувати, яке це перехрестя. Якщо регулюване регулювання світлофор, то вони так і їдуть собі. Якщо зелене двом автівкам, то вони їдуть, керуючись правилам перешкоди праворуч. Якщо є регулювальник, ми не дивимось ні на світлофор, ні на дорожні знаки. Ось тут плутаються деякі учні і допускаються помилки внаслідок. Тут зрозуміло. Ось, бачите? Хто мені скаже, за якою чергою проїдуть перехрестя ці транспортні засоби? Крім Сергія. Хтось наважиться? Красний, синій, білий. Неправильно. Ще версії є.
Ну, не засмучуйтесь, я ж вам це ще не розповідав. Автопрофесор вас ще не долучив до цих знань. Ще версії є? Сперва йду пішоходом. Ні. Білий, синій, червоний. О, білий, синій, ну не синій, а сірий, сірий, так. Білий, сірий, червоний. Пояснюю чому, друзі, пояснюю. Дивіться. Ой, дивіться. На знаки не дивимось, зелене світло. Червона повертає ліворуч, а біла їде прямо. У них у обох зелено, вони в різних умовах. Але ж біла їде прямо, а червона повертає. Вспоминаємо другий признак – перекреслення траєкторії. Тому червона поступається білий. Спочатку їде біла, потім їде червона, а тут сіра. Бачите, а смуга одна. Між собою вони опиняються разом. І сіра справа від червоної. Тоді спочатку їде сіра, і остання їде червона. Якщо сіра встигне, це в реальному житті, встигне повернути, потім тоді. А пішоходи повинні переходити паралельно з сигналами світлофорів. Оцей, в принципі, чолов'яка, в принципі, може рухатись ось так. В принципі. Ну, це таке. Извините, можна вопрос? Конечно. У нее, главная дорога, желтый знак. А у тех они должны пропустить его, нет? Нет, не главная дорога. Светофор работает. Главной дороги нет. Главная дорога у того, у кого зеленый сигнал светофора. Все. Нету главной дороги. Знаки не работают. Повторяю еще раз, спасибо, что спросили. Если работает светофор, знаков нет. Считайте, что их нет. Понятно? Вывочите. Нет, молодцы, что спрашиваете. Сейчас я объясню. Сейчас, я понял. Сейчас объясню. Смотрите. Вот тут пастка и будет, засада. Вот в этом и засада. Вот будет картинка в тесте и будет так нарисовано. И люди начинают путаться. Путаться нельзя. Ни в жизни, ни в тестах. Вспоминаем принцип приоритетности, я его еще раз покажу. Вспоминаем. Есть светофор над знаком. Сначала светофор. Если светофор на рисунке и в жизни горит красным либо зеленым, значит он работает, и неважно, какой здесь знак. Никакой приоритетности нет. Приоритетность у того, у кого зеленый. Все. Но если на картинке светофор нарисован желтым, это значит, что он в режиме желтом мигающем. Это значит, что светофора нет. Либо в жизни, если он вообще выключен, это значит, что его нет. Светофор может сломаться. И тогда вступят в силу знаки. Либо светофор может отключаться на ночное время, чтобы сэкономить топливо, чтобы зря не стояли. Вот представьте себе ночь, перекресток, никого нет, и нужно стоять. Нахрена, извините за выражение, это я, чтобы вы запомнили. Вот, поэтому во многих городах, перекрестках, улицах, и не только в нашей стране, в ночное время светофоры переходят в желтый мигающий режим. Это значит, желтый мигающий, это значит, внимание, тут перекресток. Все, светофоров нет. И тогда водители смотрят на знаки. Здесь главная дорога, там уступи, соответственно. Да. Потому что главная здесь, потому что она поворачивает. Еще раз. Сейчас я картинки допокажу. Вот. Поэтому не надо путаться. Поэтому, когда вы будете решать, мы еще будем проходить перекрестки, я еще раз это расскажу в 16 разделе. Определяемся, что за перекресток, регулируемый. Регулировщик, все понятно. Смотрим, как регулировщик руками машет. Светофоры, понятно. Между собой правила правой руки. Все. Знаки приоритета, понятно. Кто на главной, кто подъехал с главной, первый едет. Все. Оба на главной, значит, правая рука между собой. Все, я вам рассказал уже перекрестки и все регулирование движения. Я шучу, но не совсем. О, бачите, тимчасовый. Чему тимчасовый? Потому что там... Сейчас, подождите. Раз на третьем едет, да?
Сейчас, секундочку. Давайте я доскажу, а потом зададите вопрос. Желтые знаки, видите? Почему они главнее с постоянных? Да потому что там дырка в земле, яму разрыли. Видите, человечек, да? Поэтому дорога сужена, поэтому скорость нужно уменьшать. Все, мы... То есть, если желтый знак, тымчасовый, временный, если он противоречит постоянному, то мы смотрим на временный знак. Все, капец. Вот, бачите желтый фон? Все, там движение запрещено, там мост взорвали орки или что-то еще в этом роде. Все, по этой полосе вообще ехать нельзя. Объезд, видите? Движение запрещено, капец. Поэтому вот направление поворота, движение влево, знак, скорость 20, потому что нужно перестроиться. У нас еще и встречка появляется. Встречки не было, была разделительная, появляется встречка. Все. Я вам перевел с дорожного знака языка на человеческий. О, бачите? Дуже гарна иллюстрация. Жовте тле, фон жовтий. Все, можна тільки праворуч. Тому що тимчасовий знак 4-2 вказує, що потрібно, що можна повертати тільки праворуч. А прямо і ліворуч не можна, тому і розвертатися не можна. Все. О, а тут бачите, чому так багато стрілок? Да тому що, як це сказати культурно, все одне, що намальовано на цих знаках, поки на цьому перехресті стоїть регулювальник. А він стоїть, можна рухатись. Якщо він стоїть ось так, то вздовж його корпусу можна рухатись. Я вам це все буду розповідати на наступних заняттях. Ось, прямо можна рухатись і від нього можна повертати. Але ж, бачите, пішоходу теж можна прямо, тому потрібно дати дорогу. Те ж саме перехреслення траєкторії. Ось. А повертати ліворуч не можна, тому що це буде на спину, на попу і на грудь регулювальнику. На грудь, на спину їхати не можна. Тому мотороллери ці можуть рухатись або праворуч, якщо вони нікому не заважають, або прямо. Ось, бачите, ще одне. Розмітка і постійний знак 5.26, місце розвороту, дозволяє розвертатися. Але ж стоїть тимчасовий знак. Рух прямо, все, тільки прямо. Ну і це вже ви розумієте, що таке, що тут відбувається. А це постійні, звичайнісінькі знаки. Теж потрібно їх виконувати, якщо нема регулювальника світлофора або жовтого тла. Шуткую. О, ну це я вам і в інший раз. О, і розмітка, якщо... Дуже тут теж інформативно, напрям руху по смугах можна побачити, навіть Е8 траса, напрям руху, траєкторія руху видно, стоп-лінія є і так далі. Місце паркування є, бачите, позначено. Теж багато, це буква А означає, що смуга маршрутного суспільного транспорту і так далі. Ось так. Все, повертаємось до принципу, і зараз слухаю питання. Все, нема? Ну, у мене тоді вопрос був, виходить, красне третім їдет, да? Спочатку біле вперед, потім, по-моєму, синє заворачує справа, тому що вона ближче всього знаходиться к повороту, і тоді тільки красне заворачує наліво, да? Красне їде третій, по-любому. Ну, да, я понял. Спасибо. По-любому. Они все на зеленом... Сейчас, подождите, смотрите. Показать эту картинку еще раз? Давайте покажу. Ой, сейчас. Где эта картинка? Просто вот, я смотрите. Когда-то смотрел, таких много именно было примеров. Я немножко путался. Потому что я вроде пытался делать, знаете, по правилам, дорожним знаком. И у меня как-то... Не-не-не. Слухайте автопрофессора, и все будет гораздо. Друзья, слабожанским повторяю. Смотрите, еще раз. Регулировщика нет, светофор горит зеленым. Значит, на знаки не смотрим. Зеленый у всех трех машин. Зеленый у всех трех машин. Белая едет прямо, без проблем. Точно первая. Эти поворачивают. Но. Серая поворачивает с правой полосы направо. И, в принципе, может это делать одновременно с белой. Это я рассказываю, как в реальной жизни. Одновременно с белой.
А красный по-любому придется пропускать их обоих. Все. То есть в реальности серое и белое поедут одновременно. Это прямо, а это повернет. А потом красное. Теоретически, если бы здесь было две полосы, то тогда да, если бы здесь было две полосы, то тогда серое с красной могут одновременно ехать. Теоретически. Но все равно после белой красная едет. Если бы не было белой, то они, а здесь две полосы, тогда одновременно. То есть зависит, видите, ну, как бы в реальности от разных факторов. А если бы здесь был еще пешеходный переход, то они бы и серое, и красное пропускали бы пешеходов. Потому что либо на пешеходном переходе зеленый этот самый должен быть светофор включен, зеленый человечек идущий. А если это не регулируемый пешеходный переход, просто переход, здесь же зеленый, значит параллельно можно переходить. И они попрутся, пешеходы, не сомневайтесь. Ну, как-то так. А у них тоже, они же прямо идут. И у, тоже... Нет... Да, слушаю, да. Если нет светофора, там знак «Уступи дорогу», здесь главный. Получается, красный должен первым ехать, а потом остальные. Если не было бы светофора, либо он был бы выключен, либо он был бы в режиме желтого мигающего, это все может быть и в реальности, и в тестах, то тогда первая едет красная. Первая едет красная, ну, а потом одновременно серая и белая. Ну, теоретически, может, даже белая вторая. Ну, как только проедет красная, вот эту условную линию, То есть белая пропускает красную и может начинать движение. То есть теоретически белая вторая. После красной. Да. А серой, поскольку знак приоритета, все правило правой руки не работает. Поэтому серая ждет, пока красная проедет. Совершенно верно. Потому что у нее знак «Уступи дорогу». На самом деле все просто, нет? Так, друзья. Так, слухаю, что ще? Все просто, если будет все знаки. Если что-то не заметил. Ви знаєте, я хочу ось що сказати. Як то кажуть правники, точніше правоохоронці, незнання – це принцип права, до речі, загальний. Незнання закону не звільняє від відповідальності за його порушення. Це стосується в перекладанні, в застосуванні до правил дорожнього руху, можна так застосувати. Якщо не помітив дорожній знак, це не є поважною причиною. Так що так, не помітив. А уважним не тільки вічливий повинен бути водій, він не тільки. Він повинен ще бути і уважним. Я про це на самому першому занятті казав. Увага, ще раз увага. І третій раз увага. Ще питання? Друзі, я вже 8 хвилин безкоштовно працюю. Останній вопрос, можна? Ну, звісно. На сьогодні, останній. Ви говорили, магістраль, виходить, 110, скорість максимальна, синя 90 і по городу 50, верно? Ні. Автомагистраль, зеленый фон 130, дорога для автомобилей 110, просто дорога 90, город 50. Мы в 12 разделе это пройдем. Вот мы пройдем это все регулирование, потом пройдем дорожные знаки, разметку, и потом уже, потом еще сигналы, а потом скорость. Я просто так, что вопрос? Потому что у меня в книжке была типа автомагистраль 40 до 60, типа приписка была. Там картинка, как пример, был, и напротив знака автомагистрали была приписка, что 40 до 60. Синяя была, по-моему, просто 60. Или давайте, сколько? Давайте, дорогой Елкус, я не знаю, как вас зовут, дорогой Елкус, давайте мы не будем путать коллег, давайте мы дойдем до скорости, и тогда все станет понятно после того, как я расскажу. Я сейчас похвалюсь, я давно не хвалился, я очень понятно рассказываю. Ну, мне так кажется. Якщо не так, можете написати. Можете поскаржитись на мене, можете написати. Це не так, Юрій Васильович, поганий викладач. Ось, я саме чому пояснення напишіть, я буду вдосконалюватися. Я буду прислуховуватися до вашої критики, якщо вона конструктивна, звичайно. Так ось,
Ми, коли дійдемо до швидкості, все буде зрозуміло. Там все просто, я все, от, відразу все стане зрозуміло, як білий день. Давайте, вже сьогодні ми взагалі-то ми повинні були це завтра вивчати. Ну, нічого. Ось ще раз питаю, кому не зрозумів принцип пріоритетності? Що за чим працює? Всім зрозуміло? Трамвай між чим знаходиться? Повторяю ще раз. Если трамвай находится с нами, ну, обычная легковая машина, в равных условиях, тогда у трамвая преимущество. Если трамваю красный, нам зеленый, то, конечно, он нам уступает. Либо у трамвая знак «Уступи дорогу», а у нас главное, тогда трамвай нам уступает. А если мы с трамваем оба на главной дороге, либо мы с трамваем оба у нас уступить дорогу, тогда мы уступаем трамваю. Слева он, справа, сверху, неважно. Понятно? Да. Поэтому я и не вписал туда трамвай. Вот куда его вписывать, понимаете? Мигалка, понятно, да? Мигалка, все кроме регулировщика. И регулировщик тоже должен как бы мигалку пропустить. Ну, вот. Ну, как-то так. Вы меня отпускаете сегодня или нет? У вас буде змога, друзі, буде змога питання задати на наступному занятті. Будь ласка, готуйте. Якщо вони є, я залюбки буду відповідати. Всього найкращого, все знаєте, що я кажу завжди. Якщо все буде добре зі мною, з вами точно буде все добре. Якщо буде все добре, то завтра ви мене побачите приблизно 18:30. На ваших, на екранах ваших гаджетів. Всього, все, тримаємось, до побачення. До побачення.